17-річний Макар – випускник однієї із шкіл міста. Мріє про непопулярну нині, але надзвичайно перспективну в майбутньому професію інженера-механіка. Я б хотів поступити на інженера-механіка, тому що зараз ця професія дуже востребована везде в світі, і можна знайти собі хороше робоче місце і добре устроїтися в житті. Втім, технічні спеціальності випускників сьогодні не надто приваблюють. Зате багато мріє про професії юриста, економіста та лікаря. Я мрію бути лікарем, тому що це досить така професія потрібна зараз на наш час, і досить багато людей шукають таку професію, щоб і допомагати людям, і при цьому мати певне працевлаштування, яке завжди потрібно в наш час. Крім того, сучасній молоді цікаво спробувати себе у професіях, які дають можливість творчо себе проявити. Саме тому попит мають професії журналіста, архітектора та дизайнера. В будущем я хочу стати дизайнером на рівні, як Коко Шанель, Кристиан Діор, тому що мене дуже привлекає ця професія, і вона зараз востребована, як я вважаю. Однак економістам, лікарям чи дизайнерам у майбутньому буде важко знайти роботу за спеціальністю, переконують фахівці. Бо ринок праці найближчим часом потребуватиме інженерів, екологів, хіміків та технарів-виробничників. Є вакансії, затребувані роботодавцями, які ми не можемо оперативно комплектувати за відсутності, просто фізичної відсутності на ринку праці фахівців певної кваліфікації. От дивіться, у нас найбільше попит спостерігався на трактористів, трактористи, машиністи, бульдозеристи, кранівники, водії та автотранспортних засобів, бухгалтер та головний бухгалтер. Тож спостерігалися попит на них, електрогазозварники, продавці непродовольчих, продовольчих товарів, швачки користуються попитом, ну, самі високооплачені вакансії, вони всі пов'язані з виробництвом, з якимось таким, не то що управлінням. Тому на сьогоднішній день ми вкрай відчуваємо великий дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Фахівці радять випускникам виважено підходити до вибору свого майбутнього. Адже правильно обрана професія визначить не лише соціальний статус людини, але й рівень матеріального достатку та допоможе у самореалізації.